Вітаю вас, друзі! Хочу з вами сьогодні поділитися інформацією останньою, яку я отримав від потерпілої, яка постраждала в місті Швідниці, де її побив координатор, який також є українцем, і який відразу втік після того, що скоїв, і в агенції сказали, що його також звільнили, і напрямок, куди він поїхав, сказали, що це Україна. Але чи це так, друзі, нам невідомо. Також мені телефонували із попередніх агенцій, де він працював, і також нам підтвердили, що його дії цілком виправдані, тому що і в тих агенціях, конкретно в тій агенції, де він працював 2 роки, також такі були інциденти. Ну, але працівник він ніби був нормальний, адже потрібно, щоб координатор тримав жорстко працівників і щоб вони не пили в хостелі, ну і ви самі, думаю, розумієте. Так ось, друзі, ця агенція повністю говорить, що вони не причетні до цього інциденту, а саме Caro.Work.pl, що саме в Свідниці знаходиться. Також вони додають, що зарплату останню вони не видали цій працівниці через те, що вона поїхала, а вони видають зарплату тільки готівкою. Тобто їй потрібно було прийти на офіс, і тоді б вони їй віддали цю зарплату. Так ось, друзі, ми спільно з нашими колегами-ютуберами допомогли їй отримати зарплату. Але не всю. Із зароблених 2550 злотих, вона отримала лише 1000 злотих. Тобто у неї зняли за житло та за робочий одяг 1550 злотих. Друзі, де таке дороге житло і дорогий такий одяг? При тому, що вона там пропрацювала 8 місяців. Скільки вона дала змоги заробити і для агенції, і заробити для того підприємства, де вона працювала. І навіть порахувавши, що 1000 злотих за житло, за хостел, де вона не одна жила, це можна окрему кімнату зняти і будуть умови. А агенція зняла в неї 1000 злотих. Плюс форма 550 злотих. Ну, не знаю, коли я працював на вулиці і мені дали повний комплект, то я навіть стільки не заплатив, тому що взуття, ну хай 200 злотих, я навіть не уявляю, яке там взуття, ну нехай буде 550, ну але 1000 за житло, і при тому, що вони сказали, що вони не зняли кари з неї, а лише за одяг і за житло. Тому, друзі, вам слід подумати, чи потрібно вам зв'язуватися з подібною агенцією, та взагалі, я вам рекомендую, перед тим, як працевлаштовуватись на роботу, обов'язково у вас має бути ощущення до праці, або ж зазволення до праці, тобто в народі говорять запрошення. І після того, як ви вже маєте на руках це запрошення, ви підписуєте трудовий договір, а саме умова злицення, умова одєву, або ж умова опраці. Без запрошення ви не маєте права підписувати умову. Також нещодавно я отримав таке повідомлення, що роботодавець саме таким чином обдурив наших українців, вони йому довірилися, ну і приїхала поліція, всього-навсього поліція, де хлопці одразу дістали депортацію, штраф дістав тільки роботодавець, ну, а хлопці змушені були поїхати, і невідомо, чи вони отримали взагалі зарплату за свої відпрацьовані години в того роботодавця. Роботодавець тільки отримав штраф, його не депортували, йому нічого за це не буде. Тому, друзі, будьте захищені, перевіряйте всі свої документи, читайте уважно договір. Якщо у вас умова злицення, читайте всі кари, також дивіться на роботодавця, як він відповідає, або ж на працівника, який відповідає за кадри в тому агентстві і так далі. Як вони дивляться на працівника, також питайте в людей, як вони там працюють, як до них відносяться і тому подібне. Також, друзі, ви можете писати мені в приватні повідомлення свої ситуації, і я буду вибирати і приймати до уваги, які можна висвітлити. Для того, щоб з усіма українцями поділитися цією інформацією, які працюють не тільки в Польщі, а в будь-якій іншій країні. Тому що потрібно себе захищати, інакше нас будуть скрізь завжди дурити і тому подібне. Друзі, якщо вам не важко, поділіться цією інформацією з вашими друзями, щоб вони також дізналися і були в безпеці, і не переживали за себе, і знали, як себе захистити. Також не забувайте підписуватись на канал, щоб і надалі слідкувати за подібною інформацією. Тому що разом ми сила. Якщо ми поодинці, то ми нічого не зможемо вдіяти. Ну а у мене, друзі, наразі все. Всім дякую за перегляд та побачимось до наступного відео.